Сесія також обрала першим заступником голови обласної ради Василя Гладія, заступником голови обласної ради Остапа Дзесу і головою постійної комісії з питань бюджету Володимира Шкварилюка. Депутати ухвалили звернення до президента України Віктора Януковича та до відома Верховної Ради і Кабінету міністрів з приводу прийнятого парламентом податкового кодексу. Від глави держави вони вимагають накласти вето на цей закон. В той самий час під стінами адмінбудинку в Івано-Франківську зібралося чимало людей – учасники всеукраїнського страйку підприємців проти нового податкового кодексу. Підприємці Івано-Франківщини продовжують вимагати відставки прем'єр-міністра України Миколи Азарова, віце-прем'єра Сергія Тигибка, а також ветування податкового кодексу. 25 листопада вони вкотре зібралися біля адміністративного будинку Івано-Франківська, щоб підтримати мітингувальників на Майдані Незалежності у Києві. Нагадаємо, що перший віце-прем'єр Андрій Клюєв погодився внести поправки до 5 пунктів податкового кодексу. Проте такий компроміс представників малого і середнього бізнесу не влаштовує. Мовляв, це тільки косметичні зміни. Вимога цілком конкретна. Ветування податкового кодексу, а ніякі зміни до нього косметичні. І відставка уряду, який цей злодійський кодекс розробив. Ну тому що, наприклад, звичайне питання, от люди стоять на базарах, мерзно торгують. В новому податковому кодексі взагалі, наприклад, таке поняття, як фіксований податок, випало. Воно щезло взагалі. І виходить, що в одному становищі стоять ті, хто торгують на ринках, мерзнуть на морозі, стоять під дощем. І ті, хто, наприклад, торгують в фешенебельних торгових центрах. Будь-який документ, будь-який договір між двома суб'єктами, якщо він має 3-4 сторінки, його треба десь раз читати, щоб щось зрозуміти. Тільки зрозуміти. Вони самі не вивчили кодекс, і ніхто його руках не мав. А от ті стоси паперів, це є бомба, яка взірве нас усіх. І, може, і вас в тому числі, не тільки нас. Тому що ну як можна приймати так швидко такий документ величезний і потім тут же вносити до нього поправки? Вони що, там ті підводних каменів, море тих підводних каменів, на які ми повинні будемо напоротися. От тому ми тут і тому ми відстоюємо свої права. Самі податківці не розуміють кодексу, бо вони його в руках не тримали. Кожен з вас зичить гроші на бізнес, зичить гроші чи не зичить? Зичить і бере в кредити. А яким чином крутитися, коли влада зразу давить народ? Зразу. У вівторок буде відбуватися перше засідання сесії міської ради. Ми приймемо звернення до президента, щоб він заветував рішення Верховної Ради.